Щорічно 24 травня відзначається День славянської писемності і культури. Традиційно православні віряни всього світу віддають шану святим Кирилу і Мефодію, які в грецькому монастирі створили славянську азбуку. Чи знають миколаївці, хто вони такі і як взагалі будуть святкувати цю дату? Зараз дізнаємося. Знаєте ли ви, хто зображено в фотографії? Я знаю. Це Кирило і Мефодій. Ого. А чи знаєте, чим вони відомі? Чим вони відомі? Це болгарські представники, які письменність нашу, от ми читаємо, пишемо букви, це все їхні. Петр і Павел. Ні? Кирилл и Мефодий. А, значит, которые... Почти. Знаете ли вы, что они вообще сделали, чем они известны? Ну, алфавит, кириллица. Да, Кирилл и Мефодий. А чем они известны? Просвятители Руси, в принципе, создали алфавит кирилло-мефодиевский. Великий святи. Можно сказать, что створили нашу славянскую спільність, если так можно сказать, зараз. Нет, не знаю. Кирилл и Мефодий, наверное. А чем они прославились? То, что придумали азбуку. Угу. А чему еще посвятили? Братство еще было Кирилло-Мефодиевское. Нет, честно, не знаю. А именно Кирилл и Мефодий о чем-то вам говорят? Ну да, какие-то там эти, или православные, или христианство, или что-то такое. Вот День славянской письменности, чему посвящен? И связан... Ну, написание Юсуа. Наверное, этот придумал наш этот алфавит или что-то в этом роде, язык. Кирилл и Мефодий? Да, чем они прославились? Азбука. Азбука Кирилла и Мефодия. Кириллицы, да? Кириллица. Ставили, да, первые. Наши святые девушка, не могу сказать. Павел и Мефодий, скорее всего. Кирилл и Мефодий. Да, а вот чем они прославились? Чем прославились? Нашим православным писанием прославились. Ось так, алфавітом сьогодні користуються усі, та мало хто може з точністю назвати його творців.